Виконаємо завдання. Знайдемо такі два значення змінної, щоби нерівність А помножити на 6 більше 40 була вірною. Для цього добуток чисел А і 6 повинен бути більше 40. Згадаємо таблицю множення числа 6. Більше 40 буде 42 48 54 і 60. Тобто, можна взяти будь-який добуток з цих і він буде більше 40. Для того, щоб добуток був 42, потрібно розв'язати рівняння. А помножити на 6 дорівнює 42, а невідомий множник. Для того, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 42 поділити на 6 дорівнює 7. Тобто при а дорівнює сім. Рівність буде істинною, бо сім помножити на шість буде сорок два, а сорок два більше сорока. Запишемо перше знайдене значення. Можемо підставити значення 48, 54 або 60. Візьмемо, наприклад, значення А60. Підставимо в нерівність. А помножити на 6 дорівнює 60. Для того, щоб знайти А, потрібно 60 поділити на 6. 60 поділити на 6 буде 10. Тобто А дорівнює 10. Десять помножити на шість це буде шістдесят. Шістдесят більше сорока. Ця нерівність істинна. Ми знайшли іще одне значення, а воно дорівнює десять. Визначили два значення для нашої нерівності, щоб вона була істинною.